ангел з'явився в будинок праведного Йосифа, коли Марія читала святе письмо. Радій, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками. Вона ж, побачивши його, стривожилась від слів його і думала, що мало це означати привітання. А ангел сказав їй: «Не бійся, Маріє, бо ти знайшла благодать у Бога. І ось ти зачнеш у лоні і народиш сина, і даси йому ім'я Ісус. Він буде великий і назветься Сином Всевишнього, і дасть йому Господь престол Давида, і буде він царювати у домі Якова повік, і царству його не буде кінця. Я раба Господня, нехай буде мені за словом твоїм». І ангел відійшов від неї. Свято Благовіщення – одне із найбільших весняних свят. Слово «благовіщення» означає добру, радісну звістку про те, що почало звільнення роду людського від гріха і вічної смерті. Йому служать, є його посланцями, беручи участь у спасінні всіх людей. Ангели – це духовні, невидимі, безтілесні створіння, обдаровані розумом та волею. Святий Василій Великий навчав, що кожен вірний має біля себе ангела, як захисника та пастиря, який проводить у житті. Ангели допомагають людині на дорозі освячення, перестерігаючи перед гріхом, допомагаючи долати спокуси. Музика.
Важку хвилину руку нам подати. Тих ангелів нехай нам не бракує, небесний від зла нехай завжди рятує, земний нехай віддасть вам усю ласку, життя перетворить у справжню казку. Найбільш за все на світі ангел спостерігав за ними із небесної висоти. А коли наступала ніч, маленький ангел по місячному промінчику спускався на землю, тримаючи в руках свою скрипку. Він ходив від хати й до хати, де спали маленькі діти, показував їм гарні сни про казкові країни, чарівні квіти, про шепіт вітру і спів птахів. Тільки одного маленького хлопчика не міг провести в чарівний світ снів. Хлопчик цей ніколи не бачив ні дерев, ні квітів, не знав його полем небо і дерева, бо був незрячий. Коли хлопчик засинав, ангел ставав біля нього, брав у руки скрипку і
вже до руки інструмент, маленький скрипаль заграв ті мелодії, які чув від ангела. Коли звучала ця чарівна музика, птахи замовкали, дерева не шелестіли, вітер стихав. Люди спинялись, щоб послухати ангельську гру скрипаля. Thank you.
життям і від зла відвертає. Молитва, мета, джерело і осердя для благочестивих спасіння і безсмертя. Молитва – це піднесення душі до Бога. Це спільність Бога з людиною. Адже в молитві Бог виходить на зустріч людині. Молитва – це особистий і живий зв'язок Божих дітей із їхнім безмежно добрим Отцем, із Його Сином та Духом Святим, що живе в їхніх серцях. У світлий печальний час.
стежечка стелилась і повертала на борі, щоб моя доля не парилась і завжди Бог мене бери. Серце сповнене тепла, за ті слова благословіння, що на дорогу ти дала, щоб рівна стежечка стелилась і повертала на борі. Бог мене беріг. Мамина молитва від біди врятує, мамина молитва лихо відверне, мамина молитва Бог її почує. Завітав Ісус до мене, сам Христос, яким причастий, сам предвічний поселився у моїй тілесній хаті. Я прийняв його ласкаво, щиро серце сповідався, потім в церкві всі співали, сам Христос мені сміхався, серце радісно тремтіло, і уста відчули щастя, кров Христа і Боже тіло, я прийняв святе причастя.